Чи надію позанепадає, стверджують місцеві жителі з огляду на закриття у селищі багатьох підприємств, закладів та установ. Обурені та розчаровані розповідають, раніше процвітаючий населений пункт наразі на межі відриву від цивілізації. Мали ЖД вокзал, який закритий, Осуговича Надієва, що кілька у нас є навколишніх сіл, як закривали лісокомбінат, повністю розібраний, як кінотеатр закритий, як садик закритий, так і ставало точно закриватися санаторії. А як це розвиває? Щось розвивається захворювання, більше нічого. Приватбанка не є, ви розумієте? Мені треба було відкрити карточку, я відкрила карточку приватбанку. Я пішла, перевела пенсію на пошту, бо я знав, що я... Дві поштарки принесе додому. У нас немає банкомату. Чи не найбільш обурливим для місцевих є закриття у селищі залізничної станції чи Надієво. Люди розповідають, раніше нею активно користувалися. І можна було електричкою, швидко і без зайвих зусиль дібратись до іншого міста. Наразі ж змушені пішки чи на велосипеді долати по кількадесят кілометрів в день, аби потрапити на роботу чи навчання. Єдина станція чи Надієво закрита, колія розібрана. От найбуде в Чинадієва аж до Львова. Закритий ЖД вокзал. Об'яснявуть, що вони всядуся звертали про допомогу відкрити. І мотивували тим, що люди не беруть білети на ЖД вокзалі. Каса закрита, ЖД вокзал закритий. Добиратися практично із чужих сіл побічних до нас немає вже ніяким проїздом. Транспортом ніяким не є. Тим більше, що швидкі поїзди, навіть які в нас зупиняли, не зупиняються. Я вважаю, що неправильно було закривати станцію, тому що тут багато є вузлів. Тут і Карпат. Ну, в Карпатах є своя зупинка, але тут і Синяк, санаторій Синяк. Ну, я пам'ятаю, що там завжди була станція. Ще я пам'ятаю, відновили, були колію для електрички. Повністю ремонт, капітальний ремонт. Потім дивлюсь, електричка одною стороною їде. Ми так раз їхали з мамою були. Дивлюсь, нема. Станції нема зовсім. Самі внук учиться у Свалявському у технікумі тому. Ну як це він буде добирати? І ну єдине, що в електричку. А електричка не ходить, поїзд не стає, той не стає і у Карпатах. Хоч би у Карпатах вставав у Чинадіїві, бать у Чинадіїва йде. Ну тут катастрофа, ви розумієте, Свалява у Мукачево обрізана от і до. Обрізана от і до, ви розумієте, людям треба. В інтернеті дивлюся, чому, а багато що Укрзалізниця мотивує, що не рентабельно, збитково. Дивишся на зарплати деяких чиновників Укрзалізниці, дивуєшся, на яких збитки такі зарплати. Підтримка необхідна і на інших рівнях. Трудяться, роблять наші депутати, наші районні депутати, селищні депутати. Ну, а далі самі знаєте як. Тож і справді незрозуміло, чому такий великий населений пункт Мукачівщини на межі занепаду. Адже в нього немалий туристичний потенціал. Чого тільки вартий замок Сент-Міклош, який є справжньою родзинкою Закарпаття. Однак відсутність багатьох комунікацій у Чинадієві і залізничного сполучення, зокрема, може стати перепоною для пізнання архітектурної пам'ятки багатьом охочим туристам.